Вночі лягаєш спати і боїшся, що ти вранці не піднімешся. Так про життя в Оріхові каже місцева жителька Олена. Каже, місто окупанти обстрілюють чи не щодня. Внаслідок цього, зокрема 16 серпня, загинула людина. Гімназію Сузір'я окупанти розбили наприкінці травня. З того моменту тут нічого не змінилось. Подекуди на полицях можна побачити книжки, а на стінах – навчальні плакати. Все ще стоять трохи зміщені парти. Утім, нічим не приховати діру замість стіни, обваленої з даху до першого поверху. Ми пам'ятаємо добре з історії, що робили раніше люди. Раніше СССР, то що вони робили? Вони вбивали історію кожного народу. От те ж саме зараз твориться з нами. Вони вбивають нашу історію, вони вбивають нашу культуру. Через обстріли часто пропадають світло та вода, розповідає пані Олена. Часто привозять гуманітарну допомогу та щодня видають хліб. Втім, безпечніше не почуваються, додає жінка. Чому не поїхала, я вам скажу. Мене син на інвалідності погано ходить. І він сказав, мамо, я з рідної хати нікуди не поїду. Він мені сказав, мамо, ти можеш їхати. Ви ж розумієте, яке це материнське серце. Я не зможу поїхати і бросити його. Галині Михайлівні 76 років. Живе у місті разом із донькою. Каже, їхати нікуди не планує, адже від війни не сховатися. Ті аптеки приводять і гуманітарку приводять у нас у сім'ї. Туди ж треба йти, а я тут. Днями ситуація в Оріхові загострилася, каже місцевий житель Віктор. Ну, перед цим стріляли, ну як, не часто, а це тепер почти постійно обстріли. Ну, так і живемо, а як ми живемо? Обстріли, заховались, нема обстрілів, вийшли, поробили. За один час можуть... Впродовж години можуть крити все місто, за дві години можуть конкретний район тільки накривати. З чого гатять? РСЗО? РСЗО, САО, міномети. Просто по житлових кварталах? Просто по житлових кварталах. Через посилення ворожих обстрілів на території Оріхівської міської ради оголошено тривалу комендантську годину з 14 години 18 серпня до 6 ранку 22 серпня. Карина Галунова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.